2 вересня у військовому містечку на перехресті біля магазину «Каштан» трапилась дорожньо-транспортна подія. Як виявилось, водій автомобіля «Мерседес», виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не надав переваги руху автомобілю ВАЗ-2106, який рухався по головній дорозі, внаслідок чого відбулося зіткнення. Обидва транспортні засоби зазнали технічних пошкоджень. Із водіїв та пасажирів за медичною допомогою ніхто не звернувся. Що стосується громадянина, який керував «Мерседесом», то на нього було складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, що в свою чергу тягне за собою накладання штрафу в розмірі 20 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян.